Якщо скарб має велику вартість, то найчастіше він не лежить посереді дороги. Інколи скарб треба віднайти. А деякі речі, які для нас є дуже важливими, їх треба вимолити. Запрошую вас на нічування, під час якої ми будемо молитися про відкриття покликання. Тих, які прибули, і так само тих всіх інших, хто сьогодні стоїть на певному перехресті свого життя. Нехай ця ніч, яку разом проведемо у санктуарії в Бердичеві, нехай стане насправді допомогою для кожного, хто сьогодні шукає скарб, хто відкриває своє покликання. Покликані нести мир. Такою є тема цьогорічного нічного чування. Ми, брати-францисканці, прагнемо запросити вас, дорога молодь, до роздумів над цією темою, яку розвинемо під час спільної молитви у Бердичеві. Богу посвячена особа покликана нести Божий мир у цей світ, але передусім повинна знайти його у своєму серці. З 28 на 29 квітня відбудеться в цьому храмі молитовна ніч чування, на яку сердечно вас запрошуємо, чекаємо вас в нашому храмі перед іконою Матері Божої. Хочу звернути вам увагу, щоб ви тепло одягнулися, тому що в храмі вже трошки холодніше, оскільки на вулиці тепліше, то в храмі відчувається холодно. Хочемо подбати про вас, чекаємо вас дуже, розраховуємо на вашу молитву, молитву за покликання. Наші чернечі родини чекають також на поповнення, а також хочемо з вами молитися про добрі сім'ї, які будуть укріпляти український народ своєю святістю, своєю жертовністю. Чекаємо просто на вас. Приїжджайте. Усі, хто не зможе бути присутній на чуванні, запрошуємо єднатися духовно через трансляцію на католицькому телеканалі EWTN. Ви можете дивитись чування на нашому каналі в YouTube, в Фейсбуці, на нашому веб-сайті або в кабельних мережах. Запрошуємо.